Пане Олексію, Путін пересуватиметься таємно. Фактично, Кремль це констатує. Тобто, готуються якісь візити. Не скажемо куди, не скажемо коли. Про все повідомимо, власне, тоді, коли буде відбуватися. Ми бачимо зараз уже конкретний приклад із Ердоганом. До Туреччини не полетить. Путін до Індії не полетить. До Південно-Африканської Республіки не полетів. Ризики очевидні. Але видно, що боїться не тільки арешту. Якщо таємно буде подорожувати, видно, що боїться і чогось всередині Росії. Чого? Розставте, будь ласка, ваші акценти в цій ситуації. І давайте звернемо увагу, продовжимо цей ваш логічний ряд. Єдиний напрямок, куди він може полетіти, це Мінськ. Навіть по інших країнах пострадянського простору ризики для нього є, при тому достатньо великі. І, власне, все це не вписується у формат путінської пропаганди, яка вибудовувалась десятки років. Вони будували імідж Путіна як політика світового рівня, як світового гравця, який впливає на уряди, з яким рахується, який там танцює на весіллі в міністра закордонних справ в Австрії. Тобто, і на фоні цього людина просто зараз не може нікуди виїхати, навіть на пострадянському просторі. Це вразлива точка для Путіна особисто, тому що в Росії відбувається виборча кампанія. За 7 місяців, лише за 7 місяців буде голосування на президентських виборах, тому для Путіна потрібні красиві вибори, потрібно повертати довіру, потрібно повертати втрачений імідж. Тому я думаю, що надалі оця от гра із таємним пересуванням Путіна, про те, що там всі західні спецслужби об'єднались для того, щоб полювати на російського диктатора, я думаю, що такі ігри далі будуть продовжуватись. І далі от реально, що ми можемо чекати? От зверніть увагу на майже двомісячну дискусію. Зустріч відбудеться в Анкарі чи зустріч відбудеться в Москві? Це ж було недаремно. От Росія намагається зберігати інтригу, показувати, що тут велика інтрига, великі події, що, мовляв, Путін настільки сильний, що якщо він не вийде, будуть приїжджати до нього, будуть приїжджати на поклон, так як було в період раннього середньовіччя. І я думаю, що оця от історія, формат Ердогана, його буде Москва намагатись дотримуватись в інших зустрічах, щоб не Путін виїжджав за кордон, щоб приїжджали до нього. Пане Олексію, а от з Ердоганом це на поклон чи не на поклон? Чи навпаки, от є ж і такий підхід у дипломатії, що саме та особа, той лідер, який їде з візитом, він є, ну так би мовити, більш суб'єктним, і він ніби претендує на певні дипломатичні здобутки. Ердоган зараз робить дуже велику послугу Путіну, що приїжджає в Москву. І очевидно, що Путін за цю послугу буде розраховуватись, як, до речі, і з іншими лідерами держав у майбутньому. От зараз в нього такий статус, що він буде розраховуватись. Він буде платити за все. Ердоган приїжджає у позиції сильного лідера. Ердоган, реально його позиція не змінилась після виборів. Він є лідером у своєму регіоні. Він грає з позиції сили. Він намагається виторгувати для себе із війни все, що можна. Я маю на увазі і в економічному плані, і в геополітичному. От зверніть увагу, як він вдало розміняв сучасну західну зброю на питання членства Швеції в НАТО. Він залишився в виграші, в великому виграші. Зараз він залишиться в виграші також від зернової угоди. Він вплине на позицію Росії, там, можливо, в інших напрямках, від газового хабу, який був анонсований, у багатьох інших питаннях. Ердоган – сильний гравець і талановитий політик. І його візит до Москви в час, коли Путіну скрутно, означає лише одне, що Ердоган отримає значно більший результат, аніж він міг би отримати в Анкарі. Пане Олексію, тоді от буквально про Ердогана і ще трішки подробиць додамо в матеріалі і продовжимо цей аналіз. Президент Туреччини Ердоган зустрінеться дійсно із Володимиром Путіним на наступному тижні у Сочі. Про це інформує речник партії справедливості та розвитку Туреччини Омер Челік. Ердоган може приїхати на російську територію вже 8 вересня, перед тим, як вирушить до Індії на саміт G20 в Нью-Делі, який запланований на 9-10 вересня. Очікується, що ключовою темою переговорів турецького та російського президентів у Росії стане зернова угода, із якої Москва вийшла всередині липня.
А власне, в контексті зернової угоди, ви гадаєте, який може бути результат? Ну, зараз говорити складно, я думаю, що до 8 вересня ми точно нічого не отримаємо. І зверніть увагу на інтенсивність переговорного процесу в цьому питанні. І приїзд урядовців з Анкари до Києва, переговори в такому форматі. Я думаю, що в будь-якому разі це буде переговори під знаком «плюс». Тут лише питання, чи зможе Путін наскільки публічно дати задній хід, як він це зробив восени минулого року. Коли Путіна фактично принижували в форматі зернової угоди, його високопосадовці робили одні заяви, реалії були з протилежністю до навпаки. І тут залишається питання достатньо відкрите. Угу. Пане Олексію, а коли говорити от про ширшу географію, ну і інтересів, і потреб міжнародних Росії, то чи є якісь території? Ви сказали, що Білорусь – та територія, куди може ще поїхати Путін і може навідати, наприклад, у Мінську Лукашенка. А Китай, наприклад, та територія, куди може поїхати Путін чи ні? Ну, ми бачимо, що поїздка до Нью-Делі була відкладена. Угу. І при тому Росія навіть не знайшла логічних виправдань. Тобто виправдання в форматі в президента щільний графік тут просто не працюють. Угу. Тому для всіх цілком очевидно, що Путін боїться, візитів не буде. Я думаю, Китай точно та ж сама історія. Точно угу. та ж сама історія. Просто страх настільки великий, що він буде відігравати роль. Угу. А страх чого? Це страх арешту чи страх холодної ванни, так би мовити, того, що він не отримає належної зустрічі? Ну, я думаю, тут грає роль і одне, і інше. І, до речі, те, що ви називаєте холодною ванною, я думаю, страх грає не менше. Тому що це може бути публічне неподання рук від боку західних лідерів, угу. публічне приниження. І Путін вже дуже добре запам'ятав ці уроки. Тобто, угу. пригадайте, коли в Петербурзі на економічному форумі президент Казахстану просто відчитав російського фюрера. Він просто його відчитав. Він чітко сказав про свою позицію. Ну, тут, м'яко кажучи, некомфортно. Тому на світовому майданчику Путіну просто на сьогодні немає що робити, він це чітко, угу. чітко розуміє. Ну, Шойгу їздив от до КНДР не так уже сильно давно, тобто до Пхеньяна, вочевидь, до Північної Кореї Путін вирушити би зміг. Питання, чи сам він захотів би такого візиту. А от пострадянський простір і крім Білорусі, яка-небудь іще країна, якась із столиць була б готова прийняти Путіна і зустрітися з ним? Тут навіть не готовність прийняти і зустрітися. От я переконаний, що навіть грузинська влада могла б піти на такий крок, дуже болючий для неї, могла б піти. Питання в тому, наскільки буде готове суспільство. Угу. Чи зустрінуть Путіна акції протесту в різних регіонах, чи зустріне повний бойкот. Чи не буде це візиту в принизливому форматі. Тут навіть питання в тому, що можна домовитись, певна влада може дати гарантії. Угу. А яка буде реакція на цей візит? Візит відбудеться із знаком плюс чи знаком мінус? Угу. Тобто Путіна точно не буде у Грузії, Путіна точно не буде у Вірменії. Незважаючи на те, що Росія десятиліттями вибудовувала зони потенційного впливу, як, скажімо, в Казахстані, коли окремі північні райони Казахстану прив'язані до російських енергосистем. Там велика кількість російськомовних громадян. Це такі уразливі точки впливу. Казахстан, він також не може поїхати. Тобто, uh-huh. я думаю, що Мінськ залишився лише одним напрямком uh-huh. безпечних поїздок. І, можливо, це буде навіть зроблено в переддень президентських виборів для того, щоб показати... Uh-huh. Пане Олексію, ну ось тут та таємничість, яку створює оцю ширму і такий туман, яку створює Пісков, кажучи, що ми не будемо анонсувати, скажемо про все в останній момент, мабуть, у цього є інша складова, що Путін може боятися не тільки холодного прийому, він може боятися за безпеку свою всередині Росії. Врешті-решт, якщо літак із...
Пригожиним не долетів, то ми розуміємо, що інші літаки теж потенційно, можливо, складніше це, але теж можуть бути вразливими. І якщо один заколот уже відбувався і не дійшов до Москви, то поки ти будеш у Сочі навіть, інший заколот раптом може туди дійти. Кремль наказав спецслужбам готуватися до нової спроби перевороту. Так повідомляє Moscow Times з посиланням на джерела, близькі до Кремля. У російській верхівці вважають, що після ліквідації ватажка ПВК Вагнера Євгена Пригожина в Росії існує загроза нового військового заколоту з боку вагнерівців, які вважають, що Пригожина вбив Путін. Танки, що підійшли на відстань менше ніж 200 кілометрів до Москви, справили незабутні враження на Володимира Путіна. Так заявили джерела. Як зазначається, за два дні після ліквідації Пригожина президент Російської Федерації Володимир Путін підписав указ, який вимагає від вагнерівців присягнути на вірність. Усі члени позаармійських воєнізованих формувань, включаючи добровольчі батальйони та територіальну оборону, зобов'язані скласти присягу перед державним прапором і присягнути захищати конституційний лад. Пане Олексію, а чого і кого боїться в даному разі Путін? Дійсно вагнерівців, от решток, так би мовити, цієї вотчини Пригожина, чи хтось інший теж становить загрозу? Хто здатний підняти бунт? Я завжди з дуже великою недовірою ставлюсь до конспірологічних теорій. І, власне, коли там окремі ЗМІ пишуть про те, що цю, мовляв, заколот вагнерівців були зроблені спецслужбами Росії, я не розумію, з якою метою. Тобто приниження російської влади, публічне приниження російської влади і Путіна з метою для чого? Для чого? Які наслідки цього могли бути? Тобто, якби Путін оголосив, скажімо, там тотальну мобілізацію, мобілізував кілька мільйонів там на вулицях Москви і Петербурга, якби Путін там робив інші різкі дії, непопулярні дії, якби це там була серйозна девальвація рубля, якби були серйозні економічні провали, тоді можна було б хоча б частково знайти виправдання. А як на мене, ці теорії не витримують критики. Тобто, що відбулось насправді? Відбулось масштабне приниження російської влади. Найбільше приниження Путіна за 23 роки його правління. Ну і загалом, я думаю, що за останню сотні років такого публічного приниження російська влада не терпіла. І тому це потрібно чимось прикривати. Цьому потрібно давати пояснення насамперед для своїх громадян. І тому, як на мене, з'являються такі конспірологічні теорії, що, мовляв, це не вагнерівці наступали на Москву, це не вагнерівці підтримали там громадяни, носили їм воду і їжу, це не вагнерівці збивали російські літаки, наступали на Москву і за 200 кілометрів стояли від столиці. Це, мовляв, ігри спецслужб, Путін спецслужбіст, це робили спеціально для чогось. Як на мене, такі версії не витримують критики. І тому окремі публікації з'являються в тому числі і в західних виданнях. Ну, я хочу нагадати, що в західних виданнях також можна розміщувати інформацію через гроші, через впливи на власників, через інші механізми. І в окремих західних виданнях навіть є чіткі прайси на політичні матеріали. І тому, коли з'являються такі видання, в мене враження, що це повністю замовлені з боку російських спецслужб. Зараз пішла інша серія, що, мовляв, там готується новий наступ, новий напрямок. Групи Вагнер вже немає. Все трималось на особистостях. Звичайно, Пригожин був божевільний, руки по лікті в крові, але він мав лідерські властивості. А для чого Кремлю створювати, ось підтримувати цю думку, що можливий заколот? Знаєте, з одного боку зовнішній ворог ніби це має якось згруповувати, з іншого боку це підважує вплив Кремля. Ну, тобто все нестабільно, Кремль чекає нового заколоту. Навіщо цю думку вкидати? Різні можуть бути мотиви. Ну, як правило, яким чином влада приймає рішення? Беруть окрему останню соціологію, дивляться ключові боліві точки і приймають рішення, які питання, чим закривати чи перебивати. Можливо, в Кремлі зараз повернулись ідеї про необхідність згуртування російського суспільства. Особливо на фоні, знову ж таки, виборчої кампанії. Можливо, це спосіб відволікання уваги від поразок на фронті. Нехай невеликими темпами, але поразки відбуваються. Знову ж таки, не забуваємо, що є проблеми, коли українські безпілотники вже там ледь не безперешкодно літають в Підмосков'ї і під Москвою. Громадяни задають питання, чому ми чуємо звук безпілотників, чому Внуково Домодєдово закривається через день, чому порожні пляжі в Криму.
чому відбувається наступ українських військ. Ці питання потрібно закривати. І тому, коли ми говоримо про те, що Росія намагається мобілізувати, ну, мобілізація – це не тільки в плані, воєнному. Це може бути мобілізація як внутрішня згуртованість, особливо на фоні того, що потрібно давати відповіді на багато незвичних запитань. Спасибі, пане Олексію, за розмову, за глибше розуміння. Олексій Кошель, політолог, голова Комітету виборців України, був на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ».